Рейдерська атака під прикриттям державних органів. Правозахисники підозрюють керівництво Нацагентства із виявлення та управління активами у змові з рейдерами, які намагаються віджати комплекс підприємств Росток-холдингу. Цими фактами вже зацікавився у НАБУ. Хто кого покриває? Розбирався Даніїл Снісар. Активну фазу із захоплення підприємств «Росток-холдинг» рейдери розпочали у новорічні свята. Озброєні тітушки захопили 17 агрокомплексів у Чернігівській та Сумській областях. Як згодом з'ясували правозахисники, у такий спосіб працювала державна структура – АРМА – агентство з виявлення розшуку та управління активами, одержаних від корупційних злочинів. Процес захоплення – це вже наслідок, в якому задіяні досить значна кількість структурних підрозділів, в тому числі і силових. І ці всі процеси узгоджувалися, на мою думку, з вищим керівництвом цих структурних підрозділів. Ми будемо в будь-якому випадку оскаржувати дії АРМИ і всіх, хто причетний до рейдерського захоплення. Відправною точкою цьому агроконфлікті став позов бізнесмена Якова Грибова. Він звинуватив у шахрайстві акціонерів Росток-холдингу. За його клопотанням ведення всієї справи прокуратура передала у Харківську область через недовіру бізнесмена до слідчих органів центральних областей. І вже на Харківщині районний суд селища Поготилівка ухвалює рішення про арешт усього майна холдингу, враховуючи врожай. Німці давали хліб убирати сьогодні в войну, а здесь запретили сбор урожая. Месяц предприятие не собирало урожая. Это как инквизиция в 16 году. Судьем Шинкарчуком выносится решение об аресте корпоративных прав, зерна, которое не может быть вещественным доказательством. Не арестовывается мое личное имущество, не арестовываются акции. Это, мне кажется, что это спланированная акция, чтобы парализовать работу предприятия. На цьому етапі у гру вступає агентство з управління активами. Оця АРМА нібито проводить тендер на залучення управителя. І кого вона залучає? Вона залучає і визнає переможцем конкурсу товариство з обмеженою відповідальністю INU Group Ukraine. Бенефіціарним власником та засновником, єдиним засновником цієї компанії є друг та бізнес-партнер Грибова Якова Семеновича Тарасов Сергій Дмитрович. Убить, стрелять, пугають людей. Це вперше сьогодні ноу-хау, що вводиться временний управляючий, не виграється конкурс, не виграється, не проводиться оцінка, не вдавляються собственники, відстраняються директора. 17 чоловік з підприємства. І ставляться временні управляючі. Вони не то від АРМИ, не то від компанії Тарасова, да? Но всі вони ці люди Тарасова. От замкнутий цикл сьогодні подозрення того, що це сьогодні корупційне діяння. Вийти сухими з води керівництву АРМИ навряд чи вдасться. Правозахисники кажуть, за сприяння рейдерству псевдоантикорупціонерам загрожує реальний строк. Це рішення є явно незаконним, зважаючи на те, що у АРМИ нема таких повноважень на відсторонення директорів. Вони ж працюють. Мабуть, їх трудові права захищаються і Конституцією України, і Кодексом законів про працю. Але АРМУ це не стримує. Їм треба відсторонити цих людей і призначити тимчасово виконуючих обов'язків своїх людей. Тобто через АРМУ здійснюється рейдерське захоплення. За коментарем наша знімальна група звернулася і до самого агентства. Офіційний запит ми подали 2 січня. У встановлений законом строк відповіді ми так і не отримали. Хочеться ж розібратися, що в даному випадку робить АРМА, на чиєму вона боці. І ми ж знаємо, що це компанія, яка, по суті, має навпаки забезпечувати законні права та інтереси підприємств, здійснювати управління активами. А якщо вона в спайці з рейдерами або із захопниками, то тоді до них якраз і питання. Ми вже неодноразово приходили до АРМИ, задавали питання, подавали звернення, пробували якось зустрітися із керівництвом. Напередодні разом з колегами із Стоп-корупції ми навідалися до офісу держустанови, аби все ж отримати відповідь на наш запит. У фойє нас криками зустрів ось цей чоловік. Представитися він не захотів. Це режимний об'єкт? Да, це режимний об'єкт. Хто так сказав? Я так вам сказав. Сьогодні прибирають прибиральниці, після вас ви нанесли мусора, нанесли сюди грязі. В АРМІ нас теж не чекали. Вхід у агентство лише за перепустками. Усі вікна затоновані. Охоронець, який, до речі, представитися відмовився, закрив вхідні двері. Державна установа, будь ласка, пропустіть журналістів, або ми будемо викликати поліцію про перешкоджання журналістській діяльності. Хлопці, будь ласка, не до мене ці питання. А до кого? Нова охорона. Викличте, будь ласка, представника, який міг би до нас вийти. До кого прийшли, телефонуйте, пускай виходять вас зустрічати. Ні, я двері відкривати не буду.
Ми намагалися зв'язатися з прес-службою АРМИ. На дзвінки протягом години ніхто не відповів. Журналісти викликали поліцію, приїжджає слідчо-оперативна група. Ми маємо право туди потрапити? Якщо це державна установа, звісно, маєте. У розмові з копами охоронець обіцяє, що представник агентства вийде поспілкуватись з хвилини на хвилину, а сам замикає віконце, вхід до АРМИ блокує ролетами. У коридорі установи ми провели загалом кілька годин. Зустрітися з керівництвом агентства активісти намагатимуться наступного тижня. До справи «Росток Холдинг» підключилося і НАБУ. У бюро за фактом рейдерських захоплень відкрили провадження. Розслідуватимуть злочинні схеми рейдерського захвату агропідприємств. Даніл Снісар, Василь Миновщиков, Вадим Свирідонов. Подробиці. Телеканал «Інтер».